час новини на 11-му телеканалі. Я вас вітаю. Далі говоритимемо про найактуальніші події цього дня. А протягом нашого випуску з нами також працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. У Дніпрі на алеї перед міськрадою державний прапор Республіки Білорусь замінили на біло-червоно-білий. Це стяг тамтешньої опозиції. У Дніпрі затримали чоловіка та жінку, які викрадали мобільні телефони з кишень громадян у медзакладах. Жителі АНД-району незадоволені тим, що в тамтешньому сквері вирубали кілька десятків начебто здорових дерев. Формула-1, ретроавтівки та вантажівки – маленькі копії цих та інших автомобілів можна було побачити на обласному етапі всеукраїнських змагань із автомобільного спорту. Про все це – далі у випуску. Міжнародний скандал у центрі Дніпра. На алеї перед міськрадою державний прапор Республіки Білорусь замінили на біло-червоно-білий. Це стяг тамтешньої опозиції, який став символом боротьби із режимом Лукашенка. Реакція не забарилась, і посольство Білорусі висловило своє категоричне невдоволення. Там навіть відкрили кримінальну справу проти мера Дніпра. Мовляв, такі дії розпалюють національну ворожнечу. Як коментує ситуацію Борис Філатов та уродженці Білорусі, які мешкають в Україні. Дивіться у наступному сюжеті. Державний прапор Республіки Білорусь замінили на біло-червоно-білий, який символізує опозицію тамтешній владі. Це викликало справжній міжнародний скандал. Замінили прапор Білорусі тут, перед міськрадою, де розташовані флагштоки національних громад, що мешкають у Дніпрі. Рішення у такий спосіб висловити протест режиму Лукашенка прийняла молодіжна рада міста. Ми всі зійшли до того, що все ж таки можна у Дніпрі замінити прапор країни, яка підтримує агресора, прапор країни, яка взагалі вже повністю з агресором і готова завтра ж сюди прийти. Та тому ми не хочемо, щоб такий прапор висів на нашій алеї, яка є алеєю миру, алеєю дружності. Та й в посольстві Республіки Білорусь такі дії, м'яко кажучи, не схвалили. У офіційній заяві йдеться про образу. Посольство Республіки Білорусь в Україні з глибоким розчаруванням сприйняло інформацію про заміну біля будівлі міської ради Дніпра державного прапора Республіки Білорусь на символіку колабораціоністів. Натомість міський голова Дніпра підкреслив, що замінити прапори вирішила саме громадськість, і це виявлення свободи та демократії. Місцева молодь за кошти бюджету участі встановила біля мерії флагштоки з прапорами національних громад. Вона має право їх змінювати. Ми пишаємось тим, що живемо у вільній країні і готові її боронити. Хоча це, напевно, не зрозуміло ані в Росії, ані в Білорусі. Своєю чергою Генпрокуратура Республіки Білорусь відкрила кримінальне провадження проти міського голови Філатова за розпалювання національної ворожнечі. Поглумившись над нашим державним символом, він тим самим принизив національну честь і гідність білорусів. Та на відміну від думки посольства Білорусі, дехто з її громадян схвалює заміну прапорів у Дніпрі і визнають такий вчинок важливим для підтримки опозиції нинішній владі в Білорусі. Я ставлюся до цього позитивно. Я вважаю цей прапор символом незалежної Білорусі, а це такий акт підтримки, скажімо так. Акт підтримки, скажімо так. Жінка, з якою ми записали інтерв'ю, уродженка Білорусі та у Дніпрі мешкає вже багато років. Не показує своє обличчя і не називає ім'я з міркувань безпеки. Події в Білорусі ще з 20-го року переживає дуже складно і знаходиться у постійній напрузі. Її сестра зараз за ґратами, як і багато друзів і знайомих. Все через протести опозиції, які вони підтримали. Так, вона брала участь в маршах і потім підтримала загальнобілоруський страйк. Поки ситуація не зрозуміла, гайки закручуються все сильніше, і наскільки витримають ось все це люди, невідомо. За думкою інших білорусів, ми поїхали до Сурсько-Литовського. Місцеві жителі – нащадки переселенців з-під Могильова, які оселилися тут з кінця 18 століття. Серед опитаних нами представників національної громади більшість відповідали, що поза політикою. У мене є родичі в Білорусі. До заміни прапорів, мабуть, не дуже ставлюсь. Не знаю, я в політиці не сильна. Мене дратує політика. Не знімайте.
Я в політиці практично нічого не розумію, і мені не цікаво. А дехто висловлюється, втім, обережні зі словами. Так, не треба було цього робити. Це зло на зло іде. Нащо? Не потрібно було цього робити. Прапор нехай буде їхнім, а що там в них не так, вони розберуться. А що там у них не так, вони розберуться. А от пан Віктор більш радикальний у своїй думці. Чоловік чистокровний білорус і висловлює свою підтримку тамтешній владі. Я повністю 150% підтримую Лукашенко. Він все дуже правильно робить. Тим часом прапор білоруської опозиції біля міськради знімати не збираються. Мовляв, це питання вирішене. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. Чоловіка та жінку відповідно 29 та 30 років затримали на проспекті Гагаріна. Їм інкримінують серію крадіжок у лікарнях. Обидвоє мешканці Києва курсували медзакладами Дніпра, де з кишень громадян викрадали мобільні телефони. Їх затримали правоохоронці в одному із поштових відділень. Була затримана група осіб, які намагалися відправити викрадені мобільні телефони в одному з поштових відділень міста. Дані особи були затримані в порядку статті 208 КПК України. Їм оголошено про підозру. Замість густо висаджених дерев – пеньки. У Дніпрі в районі жителі незадоволені тим, що в тамтешньому сквері вирубали кілька десятків начебто здорових дерев. У переважній більшості там росли тополі. Осокори добре очищують повітря від шкідливих домішок, а район, як відомо, належить до промзони. Про причини знищення дерев містяни нічого не знають, мають версії. Чи то боротьба проти алергенних рослин, а можливо якась реконструкція скверу. Та найбільше побоюються будівництва стоянки або ж мафів. Подробиці далі. За моєю спиною справжній цвинтар дерев, яке утворилось в АНД районі Дніпра в місцевості заводу «Комінтерн». За словами людей, тут росли десятки здорових дерев. Це і акації, і тополі, і липи. Та зараз їх всі зрубали, лишились хіба що пеньки і розкидані стовбури. За словами місцевих, дерева, які були в цьому сквері, захищали людей від пилу і убезпечували від широких проспектів. А головне, допомагали фільтрувати викиди з навколишніх підприємств. Рядом з нами поруч із нами завод «Комінтерна». Один автошлях, інший автошлях. Висадили тополь для того, щоб пухом хоча б якось очищати повітря. Версія, що тополі могли зрубати навмисно за програмою з боротьби проти алергенних рослин, деяких жителів не влаштовує. Особливо мене це не бентежить, я не алергік. Приймайте препарати. Інші все одно не розуміють, нащо було рубати усі дерева, оскільки окрім тополі були і інші види. Ще кажуть, краще б амброзію косили, кущі якої на масиві майже всюди. Алергія – це дуже важливо, але цвітіння триває неділю, а ці дерева виконують таку роль, вони підтримують водний баланс. Це для жителів також вагомий аргумент, бо поруч із масивом водойма, яка будь-коли може розмити ґрунт під будинками. Друга версія – дерева спиляли, аби реконструювати сквер. І тут думки розійшлися. Серед місцевих є такі, хто вважає, що нові насадження не приживуться. У нас є вже факт того, що висаджували дерева, місто висаджувало, і пару дерев в результаті прийнялися. Усі попередні здогадки місцевих були хибними. Як нам вдалося з'ясувати, дерева спиляли за зверненням голови АНД району до профільних служб у міськраді. Згодом на місце виїхала спецкомісія, обстежила насадження і частину з них визнала аварійними. Комісія з обстеження зелених насаджень, що підлягають виділенню, здійснила виїзд на місцевість, обстежила зелені насадження. Ті дерева, які були визнані аварійними, фаутними, та ті, які досягли вікової межі, були визнані аварійними та підлягали видаленню. Якщо жителі хочуть, аби у сквері на місці вирубаних дерев висадили нові, їм необхідно написати звернення до міськради. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу. Величезний затор паралізував рух проспектом Гагаріна. Учора ввечері там сталося ДТП. У пасажирський автобус, який зупинився на червоне світло, влетів автомобіль «Форд». За ним ще три легковики. Рух обома смугами у бік підстанції був заблокованим. Черга з машин розтягнулася на кілька кілометрів. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, водій «Форду» був на підпитку.
Проти тотальної фіскалізації у Дніпрі відбувся автопробіг підприємців. Вони вкотре спробували привернути увагу до влади до проблем малого і середнього бізнесу. Скаржаться від нововведень, вони на межі банкрутства. Нагадаємо, в Україні з початку року набув чинності закон, згідно з яким використання касових апаратів стає обов'язковим для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють розрахункові операції. Із самого ранку на майданчику біля одного з торговельних центрів збираються підприємці. Слідом за іншими містами автопробіг влаштовують і у Дніпрі. У такий спосіб його учасники знову виступають проти тотальної фіскалізації, тобто використання касових апаратів. Ми хочемо привлечь внимание. Ми хочемо привернути увагу, щоб усі бачили, що ми продовжуємо відстоювати власні права. Ми хочемо донести, що ми сплачуємо податки, але нам у цій ситуації буде важко виживати та конкурувати з мережами. Виживати, конкурувати з сітями. До Дніпра з'їхалися підприємці з усієї області. Кажуть, мовчати не будуть, адже нововведення потребують додаткових витрат, від яких вони просто збанкрутують. За моїми оцінками, те, що я промоніторив, програмне забезпечення, покупка смартфона, покупка всяких гаджетів, щоб каса працювала без збоїв, проводка інтернету, вай-фаю – все це випливається у понад 110 тисяч на рік. І це не стосується штрафів. Плюс ще комунальне господарство, тепло. Вже зараз, кажуть підприємці, є такі, хто не витримує додаткового фінансового навантаження, тож змушені закривати бізнес. І такі випадки не поодинокі. У мене були знайомі, які торгували сухофруктами. Вони закривають магазин, бо не витягують. Доводиться закривати підприємство, яке годувало людей 5-20 років. Підприємці запевняють, працюють у білу, справно сплачують податки і не розуміють, чому йому ускладнюють роботу. Крім того, що касовий апарат вимагає витрат, вони хочуть від нас первинну документацію. Ми товар напряму не завозимо, ми купуємо його в Україні. Купуючи його в Україні, ми апріорі маємо купувати його розмитненим та чистим. Проблема не в нас, ми не контрабандисти. Учасники автопробігу наголошують, їхні вимоги – прийняти законопроект 5866 чи 5866-1, які вже давно знаходяться у Верховній Раді. Це законопроєкти, які зберігають базові речі щодо спрощеної системи оподаткування. Тобто вона ще за цими законопроєктами має повноправну назву «спрощена система». А от з цими законами, які набули чинності, вона вже не спрощена. 129 і 128 вступили в силу, вона вже не упрощена система налогообложення. Аби вкотре донести свою позицію та привернути увагу до проблем малого та середнього бізнесу, колона із півсотні автівок вирушила вулицями Дніпра. Підприємці кажуть, на цьому не зупиняться. 17 лютого планують зібратися на всеукраїнську акцію під стінами Верховної Ради. Юля Кочет, Олег Одринський, новини 11 каналу. Гроші за вакцинацію на оплату комірного. Кабмін ухвалив рішення, що люди з інвалідністю першої, другої групи та особи, яким за 60 років, мають можливість використовувати кошти з рахунку єПідтримка на оплату житлово-комунальних послуг. А от за третє бустерне щеплення з середини березня почнуть виплачувати додаткові 5000 гривень. Більше подробиць далі. За добу в нашій області виявили 2418 нових випадків COVID-19. Кількість інфікованих продовжує стрімко зростати. За останній тиждень захворювання зросла на 28%. За тиждень зареєстровано більш 13 тисяч випадків проти 10,5 тисяч випадків за попередній тиждень. Наразі коронавірус шириться містами і районами регіону. Ситуація невтішна. Всі мають високі показники захворюваності. Ситуація нестабільна і неспокійна. Зараз в день ми реєструємо 15-16 випадків смертності від ковіду та його ускладнень. Але ж в попередні рази це було трохи більше. Ви пам'ятаєте, що у нас були дні, коли 50-60 осіб ми констатували смерть щоденно.
Низький рівень смертності при високих показниках захворюваності медики пояснюють тим, що люди активніше почали робити щеплення. 57% дорослого населення вже вакцинувалися. Наразі щеплювати почали дітей віком від 12 років. У червоній зоні ризику малеча з хронічними захворюваннями. Хронічні хвороби органів дихання, цукровий діабет, інші ендокринні захворювання, серцево-судинні захворювання та онкологічні. На сьогодні у стаціонарі від ковідної інфекції лікуються 154 дитини. Це діти, починаючи з віку 4 тижні, які хворіють одразу з мамами, бо мами вважають чогось, що коли вони вагітні чи коли вони вигодовують грудьми, то не треба щепитись, не треба робити, не захищати себе від ковіду, вони чогось побоюються. І таким чином ми маємо захворілу маму і дуже тяжких хворих дітей. Медики вкотре нагадують про необхідність вакцинуватися від поліоміеліту. Вперше за останні десятки років в Україні є летальні випадки від цієї хвороби, саме через відсутність щеплення. Найбільше уразлива група – це діти до 6 років. Ліків проти поліоміеліту не існує. Лише один ефективний спосіб, яким чином себе захистити від поліоміеліту – це зробити щеплення. Кабмін, у свою чергу, розширив програму «Є-підтримки». З 15 березня почнуть виплачувати додаткові 500 гривень за бустерну вакцину. Більшу частину суми за цим проєктом громадяни витрачають на книги та кіно. Пенсіонери та люди з інвалідністю першої і другої групи мають можливість сплатити ліки та комуналку. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Один з найскладніших інфраструктурних проєктів у Дніпрі будують північну об'їзну дорогу з унікальною звивистою естакадою. Її шляхопроводи простягатимуться над промзоною та залізничними коліями. Зараз роботи виконують на 4 ділянках. До них долучилися понад сотні будівельників та важка техніка. Північному обходу довгий час не щастило. Майже 10 років об'єкт простояв замороженим, попри те, що об'їзна дорога Дніпру вкрай необхідна. Вулиці навколо цієї ділянки геть забиті ваговозами. Ви бачите, які тут вулиці? Ви ж бачите, які тут вулиці. Гвардійська та Маяковського. Транспорту дуже багато. Кожен рік ремонтують. Кожен рік стан дороги залишає бажати кращого. Порозбивали дороги біля парку. Вже ями не проїдеш. Доводиться їхати по зустрічній. З Кайдацького мосту з'їжджаєш, усюди пробки. Роботи на північному обході відновили лише торік. Зараз тут працюють одразу на 4 ділянках. Цей проєкт – один з найпріоритетніших і технологічних у програмі президента України «Велике будівництво». Найбільше на будівництво цієї дороги чекали мешканці Новокадацького району, де вантажівки давно вже створили затори на дорогах місцевих, і тільки об'їзна дорога розвантажить цю проблему. Частина північного обходу знаходиться, так би мовити, на другому поверсі. Проходитиме над промзоною та залізничними коліями. Естакада починається від Кайдацького мосту та вийде на Криворізьку трасу. Її довжина буде понад 1 кілометр. З'їзд з мосту, щоб менше було трафіку містом, зводиться естакада. Завдяки їй ми об'їдемо вулицю Маяковського та проспект Свободи. На вулиці Маяковського ще будуть з'їзди. Реалізацію проєкту ускладнює наявність багатьох споруд у заводській зоні та залізничній колії. Тут багато мереж, які потрібно перенести. На ділянці використовують нові технології мостобудування. Виконують роботи з підготовкою облаштування балок, бетонування підферменників. На проспекті Свободи встановлюють елементи естакади. На іншій ділянці будмайданчика улаштовують піщаний насип. На об'єкті зараз вже працюють 200 будівельників та більш ніж 100 одиниць техніки. Крім естакади, зведуть автомобільний та залізничний шляхопроводи. Загальна протяжність північної об'їзної складатиме понад 6,5 кілометрів. Ганна Вовк, новини 11 каналу. Формула-1, ретроавтівки та вантажівки. Маленькі копії цих та інших автомобілів можна було побачити на обласному етапі всеукраїнських змагань із автомодельного спорту. Діти з різних міст приїхали, аби продемонструвати вміння з моделювання. В атмосфері драйву та емоцій побувала наша Поліна Паламарчук. Поїхали! Так розпочався обласний етап всеукраїнських змагань з автомодельного спорту. В ньому беруть участь діти від 8 до 14 років.
Машинки бувають різних видів. Машинки бувають різних видів. Бувають формули, бувають ретро, бувають чайники. І всі машинки їздять з різною швидкістю. І у всіх різна схема. І у всіх різна схема. Ален знає всі різновиди автівок. Із 7 років займається у позашкільному гуртку. Ділиться, найбільше подобається відчуття драйву при перегонах. Я думаю, головне – емоції, які отримуєш. Сьогодні хлопець вдруге на подібних змаганнях і ретельно готується до заїзду. Перевіряє усі контакти та правильність складання машини. Помітно, що навіть попри ретельну підготовку, хвилюється. Поліна сьогодні єдина дівчинка серед учасників. Автомоделюванням захоплюється 4 роки. Розповідає, подобається нестандартний підхід до конструювання та можливість створити щось своє. Впевнена у своїх силах, адже довго готувалася та має великий досвід. Каже, її секретом впевненості – жага до перемоги. Бажання перемогти та своїми діями. Якщо ти будеш просто сидіти і нічого не робити, тоді, звичайно, ти не переможеш. Кожна модель по-своєму особлива і неповторна. Понад 6 місяців від креслення до першого виходу на трасу діти складають машинки. Тренери зазначають, вартість одної коливається від 200 гривень до 2 тисяч. Починаючи від креслень, потім і радіоелектроніка підключається, і смісарні якісь певні роботи. Тобто вони не просто приїхали сюди покерувати пультом, але й показати, як вони вдало зробили машинку. За словами організаторів, траси, на які проходять змагання, найбільше у Східній Україні. Наша траса має 8 доріжок, вони всі доріжки, вони всі різні. І, скажімо так, маючи віражі, десь віраж з меншим радіусом, віраж з більшим радіусом, тому і керувати машиною потрібно як справжній. У різних категоріях змагаються більше як 35 дітей із Дніпра, Нікополя, Павлограду та Жовтих Вод. Саме сьогодні проходять змагання з трасових автомоделей, які проводяться у 7 класах моделей, за результатами яких потім у нас найкращі переможці в кожному класі моделі обираються у команду, яка буде представляти нашу область у всеукраїнських змаганнях. Змагання проходять вже понад 20 років. Головна мета, зазначають організатори, навчити дітей працювати в команді та критично мислити. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу. У сучасних умовах вже незабаром навчатимуться учні Криворізької гімназії номер 95. Із листопада минулого року у закладі триває капремонт. Роботи виконують державним коштом у рамках президентської програми. Як незабаром виглядатиме гімназія, дивіться далі. Одразу на всіх 4 поверхах Криворізької гімназії номер 95 кипить робота. Наразі ремонт в активній фазі. Понад 100 підрядників працюють як всередині, так і зовні. Зараз, бачачи цю реконструкцію, дуже приємно розуміти, що все буде більш сучасним, більш комфортним. Будівлю повністю перепланували, додали інклюзивну складову, вже оновили систему опалення та встановили нові радіатори. На даху вкладають спеціальні плити, які не вбирають вологу, не деформуються і не дають усадки. На наступному етапі робітники візьмуться за укріплення конструкції будівлі, утеплять фасад та замінять комунікації. Ще в гімназії облаштують сучасну систему оповіщення, захист від блискавок та встановлять камери відеоспостереження. Повне оновлення чекає на класні кімнати і кабінети. Всі класи будуть оновлені новою технікою. Тому я думаю, що в новому році не тільки учні будуть вчитися, а й вчителя будуть вчитися працювати на новому обладнанні. На завершення робіт із нетерпінням чекають учні та педагогічний колектив. Кажуть, у відремонтованій гімназії якість навчання стане ще кращою, а умови – комфортнішими. Наш заклад найкласний. Він кращий в Дніпропетровській області по навчанню. Після реконструкції нашого закладу нам допоможуть, так сказати, забезпечити нас новими ефективними гаджетами і дітей, і нас. Капітальний ремонт проводять в рамках програми президента «Велике будівництво». Загалом цьогоріч на Дніпропетровщині заплановано оновити 20 навчальних закладів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. У Дніпровському художньому музеї відбулася презентація виставки «Кам'яна спадщина в Європі». Це 40 світлин французького майстра аналогової фотографії Фредеріка Шобена. На них старовинні європейські фортеці. У Дніпрі проєкт реалізовано за ініціативи Центру Альянс Францез та Генерального консульства Німеччини.
Автор цих творів, фотограф Фредерік Шобен, 5 років мандрував країнами Європи та Великою Британією з метою зробити серію світлин найдавніших фортець. На цієї виставці 40 творів. Тут є німецькі, французькі, українські фортеці, італійські, іспанські. Показати, чим ми відрізняємося і чим ми рівні. У Дніпрі виставку ініціювали Центр Альянс Францез і консульство Німеччини. І сьогодні ці меми шато. Їх об'єднає те, що вони з'явилися в епоху феодального розпаду. Кожен господар мав фортецю і територію. Зараз це можна порівняти з країною-фортецею. Ця виставка має глибокий сенс єднання європейських культур. Побачивши дивовижні замки, і самі організатори емоцій не стримують. Я навіть тут одну або дві бачила німецькі фортеці. Дуже красиві. Яка була тоді війна? Яким був бій? Які приводи? Якщо прибрати романтику з цієї теми, то можна побачити в неї натяк на сьогоднішні політичні обставини, вважають представники міськради Дніпра. Дві потужні європейські країни показують своєю присутністю тут в Дніпрі, що вони нас підтримують, вони показують, що нам не треба боятися, вони показують, що європейська спільнота з нами. Під час створення аналогових фотографій Фредерік Шобен вивчав архітектури фортифікаційних споруд, перечитував Кафку і сам навіть написав книгу. Він все глибше занурювався у філософію застиглої в камені історії. Зацікавлюються наразі і українці. Чи самі світлини створюють вже атмосферу занурення? Адже це фортеці, одні з таких монументальних середньовічних укріплень. Тому що тут багато знайомих, чудових людей, з якими завжди приємно пересіктися, побачитися. Презентація виставки поєднала у собі приємні зустрічі та естетичні враження. Побачити експозицію фотографій «Кам'яна спадщина в Європі» можна у художньому музеї. Виставка працює до 13 березня. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Telegram-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.